Доброго дня. Лікар Луцької міської клінічної лікарні Андрій Ягенський чекає на щеплення. Перед вакцинацією його оглядають. Температури немає, все добре. Андрію Ягинському колють вакцину Covishield виробництва Oxford AstraZeneca. Після цього лікар півгодини перебуває під наглядом медиків. Зі слів чоловіка, після вакцинації почувається добре. Мій і професійний обов'язок як лікаря, і мій персональний обов'язок перед власним здоров'ям, перед здоров'ям моєї родини прищепитись. Я особисто безпосередньо не працюю з коронавірусними пацієнтами. Бувають такі пацієнти, які мають коронавірус. Убезпечитись від коронавірусу не можна ні в лікарні, ні в будь-якій іншій установі. Медсестра Галина Дмитерчук розповідає, вакцину привезли у сумці-холодильнику, взяли кількість доз відповідно до заявок від людей на вакцинацію. У флаконі 10 доз. Я її набираю і постійно сюди-назад ховаю, щоб була стабільна температура для вакцини. Вакцинується Ольга Коржик, молодша медична сестра операційного блоку. Каже, рішення прийняла самостійно. Мені 67 років і я ще хочу попрацювати. Ну, трошки є так побоювання, але я думаю, буде все добре. Сьогодні щепили 44 працівники Луцької міської клінічної лікарні, розповів медик Віктор Пахарчук. З його слів, у закладі працює майже 1400 людей. Кожен працівник виявив своє бажання, особливо ті, хто не перехворів на ковід. Перший заклад у нас був обласна психіатрична лікарня, а це в нас другий заклад. Після цього закладу в нас ще є військовий шпиталь. Теж там будемо вакцинувати. Жодної дози в нас не пішло на утилізацію, на розлив жодної дози. Люди, з якими ми поспілкувалися у коридорах Луцького центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2, на питання, як ставляться до вакцинації медпрацівників, відповіли так. Правильно, в першу чергу медиків привити, зробить на війні. Отам тих всіх. Чому ви задаєте таке чудне питання? Категорично проти вакцинації. А якщо буде негативні наслідки від цієї вакцинації, що тоді? Нагадаємо, 14 200 доз вакцини в обласний центр привезли 25 лютого, тоді щепили першого медика. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.